Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про освітню реформу у Дніпрі. В нашій студії заступниця начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Олена Яковенко. Олена Яковенко – заступниця начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Вчителька-методистка вищої категорії. Хобі – в'язання, флористика. Улюблена страва – борщ. Життєве кредо – вчись усе життя. Олено, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, у Дніпрі вже почали готуватися до перепрофілювання шкіл згідно з вимогами реформи освіти. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається саме зараз? Наразі дійсно ми розпочали роботу, бо відповідно до закону про повну загальну середню освіту ми працюємо зараз і закону про освіту, змінилися типи закладів і тепер нам треба школи, навчально-виховні комплекси, об'єднання перепрофілювати ось за новими типами саме закладів загальної середньої освіти. І законодавством прописано, і ми це розуміємо і дотримуємо, що мережу буде формувати з урахуванням тих потреб населення, водночас, по-друге, територіальної доступності, в першу чергу для, так як прописано законодавством, перші 9 класи для дітей, для дітей уже профільної школи старшої, 9 і вище, 10, вибачте, і вище класи, територію обслуговування закріплюватися не буде. Тобто зараз з 1 по 9 клас називається, будуть називатися гімназії, так? А з 10 до і вище – ліцеї. Не зовсім. Гімназія може бути з 1 по 9, але при цьому в гімназії може бути структурний підрозділ початкова школа. Водночас в гімназії може бути також підрозділ дошкільний. Є НВК з дошкільними відділеннями. Так ось, якщо є попит батьків, то такі підрозділи залишаться, тому що є і відповідна матеріально-технічна база, і потреба для того, щоб діти відвідували саме дошкільний заклад ближче до місця проживання. Дошкільний заклад – це мається на увазі як дитячий садочок, чи ні, це щось інше? Як дитячий садочок, але не окрема юридична особа, а при гімназії, в окремих приміщеннях облаштованих, будуть дітки отримувати дошкільну освіту. Зрозуміло. Тобто тут вже при гімназії отримувати дошкільну освіту і потім вже з урахуванням того, що дитина буде навчатися. В структурному підрозділі, тоді йдуть в початкову школу, як структурний підрозділ, а далі вже гімназія 5 і 9 класи. Зрозуміло. Які зміни вже чекати батькам цього року в освітніх закладах Дніпра? Тож, наприклад, якщо дитину першачка записали вже, наприклад, в якусь школу, а вона вже не буде набирати діточок, що робити батькам в такому випадку? Куди звертатись, де шукати саме ту школу, де приймуть дитинку. Дійсно, така ситуація є, але ми розуміємо, що прийом уже заяв, відповідно до порядку, у травні тих офіційних, скажімо, заяв, поки що триває електронна реєстрація, чи то запис в телефонному режимі, чи то там попередньо надання якихось документів. Це неофіційна реєстрація, мається на увазі, так? Неофіційна реєстрація і зрозуміло, що тут є такі випадки, тому що ліцеї зі структурними підрозділами гімназія, вони вже на 1 вересня 2024 року не можуть мати початкової школи у себе, початкових класів. Тому якщо цей відлік зробити, то
у вересні цього року, 21-го, уже ліцеї зі структурним підрозділом гімназії не можуть набирати перших класів. Ну, таких закладів буде близько 30 у нас у місті. Є, звичайно, ті ліцеї, які вже були ліцеями, і вони набирали дітей з 8 класу і вище. Так, відповідно до положення про науковий ліцей, вони будуть продовжувати працювати. Але є ось такі ліцеї, скажімо так, академічного спрямування, положення наразі ще обговорюється, є проєкт цього положення, ну, в ньому написано, що можуть мати структурний підрозділ гімназію, тобто 5 і 9 клас. Як батькам найкраще, от батькам, наприклад, першачків, дізнатися, в які школи вже не варто подавати документи і не орієнтуватися на ті школи? Де можна побачити весь перелік шкіл, які будуть все ж таки приймати маленьких? Наразі мапу ліцеїв гімназії створено, але поки що ще, скажімо так, вона була представлена лише на колегії управління освіти. Обов'язково рішення прийматиме засновник, тобто міська рада. Тому пропозиції ті, які висловлені, і перспективна мапа, скажімо так, вона повинна бути тепер представлена на депутатських комісіях, на профільні депутатські комісії. І лише після цього ми зможемо офіційно це все оприлюднити на сайті міської ради і буде прийнято рішення міської ради. Як ви гадаєте, от в які строки буде вже створена і офіційно затверджена ось ця мапа гімназій та ліцеїв? Ну, наразі у нас тривають зустрічі ще з батьками. Батьками учнів, не майбутніх першокласників, а саме тих, які навчаються зараз з 1 по 10 клас. Ну, вже з випускниками, батьками випускників ми не зустрічаємось. Тобто це, так би мовити, обговорення йдуть зараз, ні? Не обговорення, інформування. Тому що відповідно до закону обговорення щодо створення ліцеїв, громадське обговорення, триває в сільській місцевості. В міській рішення приймає засновник. Але ми інформуємо батьків, щоб вони розуміли оті зміни в законодавстві і розуміли, чому не може от в цьому році вже набрати перший клас. Чи, наприклад, чому ті заклади, які стануть гімназіями, вони деякі вже в цьому році не набирають 10-й, а інші вже наступний рік не будуть набирати 10-ті класи. Таких закладів близько 120 також. І це дуже добре, що ви спілкуєтесь з батьками, бо я теж чула таку думку, що реформа ось ця освітня, її важливо, так би мовити, вірно доносити і комунікувати з батьками, щоб вони не прислуховувалися до якоїсь недостовірної інформації і не користувались нею. Ну, хочу зазначити ще щодо, що робити батькам майбутніх першокласників, от як ви спитали, да? Ну, батьки повинні знати, що відповідно до законодавства вони мають право обрати той заклад, який найближче розташований за місцем проживання. Закріплюється територія обслуговування, так званий мікрорайон, ми його говоримо, і ця територія обслуговування перерозподілена між школами, і деякі райони, в яких уже зустрічі були чи будуть, уже отримали, і школи оприлюднять цю оновлену інформацію на сайтах своїх шкільних. Тобто, якщо батьки зайдуть на сайт школи, вони побачать оприлюднену інформацію про територію обслуговування цього закладу. Єдине, що нюанс, перші класи ці заклади не набиратимуть, але другі, треті, четверті і вищі – вони продовжуватимуть навчатися в цьому закладі, тому що на 1 вересня 2024 року вони перейдуть в 5 клас, і вже оце 5 клас будуть вчитися в гімназійних, ну і далі, скажімо, вище. Як школи готуються саме зараз, от саме до цих змін? Батьки ще не розуміють, яка школа буде ліцеєм чи гімназією, ще немає такої достовірної інформації. Але вже, я так думаю, що ви зі школами комунікуєте, якщо вже створена
неофіційна нехай, але мапа ліцеїв, гімназій. Що ж зміниться саме для вчителів, для педагогів, для директорів школи? Дякую за питання, воно таке дуже об'ємне. Я постараюсь по частинах по черзі відповісти. Ну, що стосується комунікації, найперше, департаментом от прийнято був закон про освіту в 17-му році, ми з 18-го року вже почали роз'яснювальну роботу з керівниками. Але закон про повну загальну середню освіту, який в березні 20-го року був затверджений, ось тут ми вже почали таку роботу, хоч і під час карантину, довели до відома і продовжили роботу в онлайн-режимі. І були конференції, і вебінари, і зустрічі із представниками міністерства, і асоціації міст України, і департаменту освіти області. Тобто різнопланово ми запрошували керівників для того, щоб вони послухали про імплементацію цих законів, про їх впровадження у життя, як воно буде далі. Але розуміємо, що це колись буде. Реформа розтягнута в часі до 27-го року. Ну, так думали всі. Але ж насправді, коли сісти проаналізувати, то от уже треба в цьому році прийняти певні виважені дії. Тому ми взяли пропозиції від закладів освіти щодо того, все ж таки, як вони бачать. Обговорення як такового і не потрібно було, але інформування батьків і їх думка врахувати. От як бачать і педагогічний колектив, і батьківська громадськість. Надали пропозиції заклади освіти. Після цього ми їх проаналізували, але при цьому в попередні два роки детально була проаналізована також в управлінні освіти і мережа закладів, і результативність саме участі дітей в зовнішньому незалежному оцінюванні. Ну, олімпіади, конкурси інтелектуальні, зрозуміло. Педагогічний склад, знову ж таки, матеріально-технічна база. Але розуміємо, що педагогічний склад може бути певна міграція. Вчителі, педагоги мають право обрати інше місце роботи, якщо захочуть, чи то ми розуміємо, відповідно до закону є кадрова автономія закладів освіти, і вони вже приймають на роботу працівників, педагогів. Тому, знову ж таки, вибір за керівником закладу працівників, педагогів, вчителів надалі. Ну і зрозуміло, проаналізувавши це все, і найперше ще територіальна доступність в мікрорайонах, ми запросили на співбесіду керівників закладів освіти. І тут уже пояснили, ось тут думка співпадає, але ось тут, подивіться, наприклад, територіально, ну є така потреба, що не може бути, наприклад, лише тільки гімназії. Ну, дуже далеко буде. В одному мікрорайоні, ви маєте на увазі. Так, в одному мікрорайоні. Ну, хоч і територія обслуговування не закріплюється за старшими класами, але все одно ми розуміли, що всі ліцеї тільки в центрі, ну, це не зовсім правильно, тому що треба залишити школи і для дітей початкової школи, початкових класів і так далі. Тому тут намагалися в мікрорайонах все ж таки, щоб були ліцеї академічні, спрямування. Ну і доступність до 2 кілометри для дітей, саме початкова школа і гімназія. Довели до відома, проаналізували, проговорили і вже склали мапу ліцеїв. Тепер проговорюємо з батьками, інформуємо їх про те, от ось отака мапа. На колегії прослухали управління освіти, презентували, знову ж таки погодилися з цією мапою, тобто яким планом? Не затвердили, а просто прийняли до відома, бо затверджувати, повторюсь, буде міська рада. Ну, а з педагогами скажу, вже почала говорити, що, ну, наприклад, у цьому році ліцеї не набиратимуть перші класи. Вчителі, які випускають четверті класи, їм треба ж, ну, деякі школи запропонували, ну, от вчитель має дві освіти. Початкова школа і старші класи, математика чи інформатика є такі. Запропонували в себе в школі роботу
в середній школі чи в старшій школі. Да. Погодились. Але деякі, ви знаєте, вже дружньо домовилися з сусідніми школами по мікрорайону, бо деякі батьки вже записувалися ось так от і з осені, і взимку саме записувались, до якоїсь... і до певного вчителя. Тому отут вчитель, і деякі спланували навіть за програмою «Інтелект України», то батьки вже там певну підготовку вели діток за цією програмою. Тому важливо, як спрацюють навіть між собою в мікрорайоні і керівники закладів. Як вони домовляться, скажімо так, ну, хоча не зовсім правильно домовляться, але все ж таки допоможуть працевлаштуватися цим вчителям так, щоб і дітям було комфортно потім піти до того вчителя, до якого вони вже налаштувалися, ну, їхні батьки в першу чергу. А загалом ось ця реформа, вона все ж таки... по на кшталт європейської системи освіти, так? Як ви гадаєте, ну все ж таки вірною ми дорогою йдемо? Ну, знаєте, я вже не раз говорила і скажу, що закон прийнятий, наше завдання його виконати, як виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Але будь-яка реформа дійсно складна. Нам треба її прийняти і зрозуміти, знайти компроміс у рішеннях, знайти всі ті і важелі порозуміння для того, щоб пояснити. І водночас можливість виконання цієї реформи лояльно і найменш, скажімо, болісно чи найбільш безболісно для батьків, для учнів і для педагогів також. Але коли ми говоримо про цю реформу в ідеалі, як вона бачиться, звичайно, нова українська школа вже третій клас, будь ласка, діти вже 3 роки працюють. І, ну, скажімо так, і освітня субвенція виділяється, і кошти з міського бюджету немалі для цього виділяються, для того, щоб облаштувати ці кабінети, дати можливість дітям більш якісно і вчителям більш якісно також тим отримувати знання, а цим вчителям надавати ці знання. Тож дидактичні матеріали купуються, і меблі, і техніка, мається на увазі ноутбуки, наприклад, чи то там пристрої копіювальні, так далі. Тобто тут поступово до 27-го року ця нова українська школа, вона прийде і в профільну школу. І от саме в ідеалі бачення нової української школи, тобто нової якості, більш якісніший. Я не говорю, що зараз у нас вчителі неякісно працюють. Вони працюють, вони стараються. Але ми говоримо про те, що діти перевантажені тим, що 2 роки, а не 3 старшої школи. І коли ми говоримо от ліцей, вимога, багатопрофільність. Да, будуть наукові ліцеї, будуть ліцеї спеціалізовані, крім наукових і військової, у нас продовжать працювати з посиленою фізичною підготовкою. І, можливо, спортивний ліцей буде. Тобто будуть ліцеї спеціалізовані. Але от саме академічного спрямування, бачення його, що в профільній школі він був багатопрофільним, тобто мінімум 4 класи на паралелі, мінімум 4 профіля вибору дітям, той чи той, чи суспільно-гуманітарний все ж таки напрям, чи природничо-математичний, чи технологічний. Тобто тут дати можливість як і обрати профіль дітям, так і все ж таки дати якісні знання, тому що в залежності від цього профіля, ну і матеріально-технічна база буде облаштовуватися поступово. От уже наразі отримують школи і STEM-лабораторії, і кабінети хімії, фізики, біології. Обладнуються у нас лабораторії мехатроніки, у співпраці міська рада і Інтерпайп. Тобто уже наразі почались роботу. Не тільки ми говоримо зараз про зовнішні, скажімо так, а ще і наповнення матеріально-технічне, саме уроків. А скажіть, будь ласка, Олено, ви сказали, що проводили співбесіди з директорами шкіл. Тож директори шкіл залишаться на своїх містах, гімназій чи ліцеїв, чи це будуть якісь кадрові зміни також, чи якісь співбесіди, на яких будуть оцінювання чи анкетування, чи кого? Щось таке. Анкетування? Директорів. Директорів? Угу. У нас директори проходили конкурс
керівники закладів загальної середньої освіти, відповідно до закону про освіту, був проведений конкурс, вони по конкурсу пройшли і призначені по контракту. Тому тут працюють по контракту. Як буде далі, я не готова вам наразі говорити, але нас зараз таких питань не виникало. А чому взагалі ось саме реформа, так би мовити, вона ж вже йде кілька років, реформа освітня, але ж саме зараз, от в цей час, так якось так пришвидшилась, і всі зрозуміли, що вже першачків не набираємо, перепрофілюємо, складаємо нову мапу, хоча пару місяців тому буквально було таке затишшя, так би мовити. Начебто дітей записували в усі школи, першачків маю на увазі, а зараз ось так вже пришвидшились, так би мовити. Затища у нас в департаменті, в міській раді не було. Як я вже говорю, ми з 18-го року почали цю роботу. Ми аналізували вже 2 роки. І я вже говорила, що ми саме аналізували. А тут вже запросили керівників для того, щоб проговорити і остаточно визначити і поставити, скажімо так, певну крапку на карті міста. Тобто вся ось ця підготовча база була саме зараз вже... Хто ким стане, ми не говорили. Ми давали можливість і подумати в школі самому керівнику, продумати стратегію розвитку і запропонувати її. Той директор, який вже заздалегідь зрозумів, що от саме так, що реформа неминуча, а не інакше. Зміни реформа неминуча, зміни будуть. Тут наразі можливо, оці питання такі трошки проблемні для тих, хто не набиратиме перші класи. Таких у нас близько 30 шкіл, навіть менше. Зрозуміло. А щодо вчителів початкових класів, вони теж будуть затверджуватися в школі, так, на своїх посадах через якісь анкетування, опитування, чи це звичайна справа? Ні, вони будуть прийматися на роботу, як і завжди. Автономія закладів, зараз директор школи приймає на роботу. І вони, єдине, що поступово в цих ліцеях з гімназіями, поступово будуть переходити. В цьому році ті, що випускають 4-ті класи, вони будуть переходити або ж в цій же школі на іншу посаду викладати, посада вчителя викладати, якщо є відповідно до диплому така можливість. Ні, значить, в школи ті, які поряд чи за місцем мешкання. Є такі, що говорять, вирішила вчителька навіть зараз, бо дитина йде в 1-й клас, її рідна, от вона переходить зараз туди. Тобто тут уже індивідуально можуть виникати. Тут, можливо, може бути комунікація навіть з вчителем, з директором школи, який пояснить, що є. Також у нас є педагоги, ті, які пенсійного віку, вони працюють по контракту. Як вони приймуть рішення, ми не знаємо. Знову ж таки, і керівнику, і цим вчителям слід прийняти рішення. Чи то переходити в школу, яка поряд, чи тут буде години групи продовженого дня поки що, чи як. Це вже вирішує керівник закладу. Олено, а ми з вами проговорили, так би мовити, ось ці зміни, які будуть саме в цьому році. А що далі буде з реформою освіти? Можливо, ви, так би мовити, розкажете трошки, як далі буде відбуватись реформування? Я вже сказала, що в цьому році не набирають 1-ші класи там, де ліцеї з гімназією, близько 30 закладів, і не набирають 10-ті класи саме ті школи, які будуть гімназіями, але при цьому в цьому році у них невелика кількість дітей в 10 клас. Тобто, як невелика? Менше 27. Тому що говоримо, що бюджетний кодекс, фінансуємося, є певна формула розрахункова у міській місцевості, то для того, щоб, скажімо так, і фінансування було не тільки на зарплатню і комунальні послуги, а ще й на розвиток закладів освіти. От у цьому році орієнтовно там 13%, скажімо так, це розвиток і капітальні видатки, це від усього бюджету. Цифру я
не буду проговорювати, але водночас оцей відсоток ми повинні розуміти, він не такий великий, тому що все це йде на зарплатню. А якщо ми будемо відкривати ще й класи з невеликою наповнюваністю, то цей відсоток буде ще менший, тому що... Ви ж розумієте, да? Тому і рекомендуємо таким школам все ж таки уже не набирати 10 класи. Таких шкіл небагато в цьому році, знову ж таки 29. А от наступний рік, 22-й, уже усі школи, які будуть гімназіями, не набиратимуть 10 класи. Чому? Вони довчать 11-й, той, який набрали, випустять і все. Закон про освіту пише, який вступив в силу в 2017 році, він пише, що впродовж 5 років після затвердження закону про освіту заклади, ну, за новими типами, повинні змінити установчі документи, тобто статути. Що значить поміняти установчі документи? Це ще й ліцензію треба ж змінити. Тобто, якщо це гімназія, то це тільки базова освіта. І вже в ліцензії надання базової освіти, а ніяк не повної загальної середньої. То вже просто далі вони не можуть приймати учнів і видавати по-старому атестат, а по-новому свідоцтво про повну загальну середню освіту. Тобто от рамки законодавчі ставлять нас в такі умови, що ми повинні приймати ось рішення такі поступово. Ну і так далі школи нової, класи нової української школи, як я вже сказала, в цьому році вони йдуть в 4-й клас, далі в 5-й, і поступово-поступово вчаться і після 9-го класу, хто бажає, той 1 вересня 27-го року буде вже вступати в 10-ті класи ліцеїв за трирічною школою профільною. В цьому році ті, хто підуть в ліцеї, які будуть створені у нас близько 30, вони також будуть вчитися в старших класах. Але це буде профільна освіта дворічна, не нової української школи. А от за новим держстандартом нової української школи з 1 вересня 27-го року. Тому ми говоримо, що реформа триває в часі до 27-го року. Тобто, в принципі, вона така поступова, до якої готуються. І поступово втілюють все, що потрібно. Да. І кадрово, і матеріально-технічно. І, ну, все ж таки найбільш важливо це дати якісні знання. І для того, щоб дитина не була розпорошена у своєму виборі в старших класах, тут уже важливо і батькам, і педагогам, класним керівникам, психологам, ну, так попрацювати, щоб дитина уже у 8-9 визначилася, ну, і, можливо, раніше навіть, зі своїм нахилами, своїми вподобаннями. Ну, тому ось ця профорієнтаційна робота також важлива. І це, напевно, дуже добре. Це дуже якісні зміни, які потрібні. Тому що визначитися вже в 8 класі, чим людина буде займатися далі у дорослому житті, це теж дуже добре. Ми розуміємо, що це в ідеалі, що інколи закінчуєш, отримуєш одну освіту вищу, а тоді другу іншого профілю деякі отримують. Буває таке. Ну, але вік живий, вік учись. Це вірно. Олено, дякую вам за те, що сьогодні прийшли і розповіли фахово про взагалі освітню реформу, яка зараз відбувається у Дніпрі також. Дякую вам і за запрошення. Спасибі за гарну комунікацію. Думаю, треба всім вас слухати і вже... І прислухатися. Прислухатися і разом співпрацювати. Ну, дякую вам. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!